Відкриття Петра Кухровського, яке належно можуть оцінити лише науковці, стосується і фізики, і хімії. Він запевняє, в таблиці Менделєєва закладена будова ядер усіх періодичних елементів, графічні зображення яких він зробив та, каже, закрив відому всім зі шкільних років періодичну систему. Свою працю чоловік надсилав до наукового журналу, звідки надійшла відповідь – такого не може бути, бо це занадто просто. Коли я вивчив періодичну таблицю Менделєєва, я побачив, що тут мені заховано будова атомного ядра і атома. Захована, просто ми її не бачимо. А що таке відкриття? Відкриття – це відкрити очі. Щось існує об'єктивно, якийсь там закон Ньютона чи ще, а люди його не бачать, не знають, а він є. Книгу про розгадані ним загадки періодичної системи хімічних елементів Менделєєва Петро Пилипович надрукував самотужки, отримавши рецензію німецького фізика-ядерника українського походження Дмитра Крисана, який дивується простоті пояснень складних явищ галузі структури атома ядра, їх енергетичних рівнів, квантових властивостей, нуклонів і сучасних моделей будови ядер, та вважає, розробки Петра Кухровського мають право на існування і навіть радить його книгу використовувати як посібник у профільних навчальних закладах. Утім, на цьому спілкуванні автора ідеї з науковими колами завершилося, бо всюди, куди Петро Пилипович не звертався, чув відмови. Спочатку мені була горіч, гірко мені стало. В нашій країні, як дивлюся, я скажу, країна має таланти, такі голоси, а на сцені співають голопупі бездарі. Розкрутки треба, все треба, щоб хтось штовхав. Зараз Петру Пилиповичу 77, і він важко хворий. Злоякісну пухлину, яка врослася в хребет, уже відмовилися оперувати. Тож чоловік підтримує життя знеболюючими ліками, препаратами народної медицини та віршами, які Петро Кухровський почав писати в зрілому віці. Не то, що в зрілому, перезрілому віці. На 70-му році життя. Дивно було, але на то воля Божа. Що талант виявився так пізно, можна лишень позітхати, каже поет, та підбадьорити себе своїми ж рядками. Не видно руху в лісі, в полі, життя згасає в них поволі. І завмирає тиха пісня. Ще не зима, це осінь пізня. У його двох збірках і громадянська лірика, і памфлети, і сатира, і присвяти коханій дружині, з якою прожив майже 50 років. Майже, бо золоте весілля влітку цього року. І важкохворий не знає, чи доти не доживе. Врія в ньому життя. Та поки може, намагається творити. Пише вірші, перекладає на українську Шекспіра й Омара Хаяма та хоче поділитися своїми напрацюваннями і роздумами з усім світом. Туди, звідкіль немає вороття, колись піду я, слова не сказавши. В віршах продовжиться моє життя, які тобі належатимуть завше. Світлана Поробок, Юрій Чорний для інформаційного випуску.